Добрий день, я Павло. Приємно. Рому так. Просив подивитись, що тут пропонуєте. Що тут було в 91-му році? Води, як такової, немає. А 2008-му? Не було тут води 2008-му. То затопило було Калинку. А чого хати тут довкола вас всі потріскані стями, чи не знаєте? Що, покажіть, що у вас? Ну, вони це роблять, бо воно розвалюється, та й того. Ну, коли будували тут хати, то вони всі стягували, наскільки я знаю, бо тому що... Ціна яка це всього? Ця хата теж стягнута і ремонтована. Тут теж. Вона стягнута вся. От і рух продовжується. То воно не зупинилось. Підпол, продухи. Цікаво, що там в хаті. Вони заткнуті. Продухи, вентиляції. Технологія минулого століття. Йдемо в хату. Що, вода тільки тут помпа, отакої все, так? Да? Так, помпа. А каналізації які чи ніяких? Так, вигрібна яма десь. Отут і одна. Оце підвал, це саме цікаве місце для мене. Є вихід на чердак. Чердак. Все в жучку. Утеплені перекриття. Старе шлаком засипано. Сліди деформацій. Деформаційні тріщини. Це небезпечно. Такі димоходи не утеплені. Розширювальний бак, а це водогрійний, це вони водопостачання колись таке було. Це все тече, конденсат. Такі явища погані. Великий повністю на весь коридор, це він запитає. Користуйтесь послугою. Огляд перед ремонтом купили.